Турнір зі змішаних бойових мистецтв у Рівному закінчився масовою бійкою глядачів. 13 березня в одному із закладів проходили обласні змагання з боїв у клітці. Проте в один момент на другому поверсі кулаками почали махати відвідувачі. Двоє молодиків розпочали словесну перепалку, потім почали битися, прибігла і підмога. За словами очевидців, близько 50 чоловіків накинулись на двох хлопців. Ба більше, постраждала і дівчина, яка намагалася розборонити бійку. Втім, у поліції кажуть, що окрім повідомлень про подію, жодних заяв до них від потерпілих чи учасників не надходило. Сталося це під час змагання, але відбулося це перше не на першому поверсі, де проводились змагання, друге, тобто ніяким боком, ніяким чином не відносилось до самих змагань. Тобто це не було, тобто сам конфлікт розпочався не через бійку, не через там рішення суддів, не через там якийсь виграний чи програний поєдинок. Це не відносилось там до якихось там непорозумінь між тренерами чи вболівальниками. Тобто бійка сталася конкретно між відпочивальниками клубу.